Леся українка, як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. «Що, болить?» – мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.